Доброго дня. Спільний проєкт «Укрлайф ТВ» видавництва «Дух і літера», я Костянтин Сігов. Наші гості – пані Тетяна Вінченка і Лідія Лозова. Доброго дня. Доброго дня. У нас дуже важлива сьогодні розмова про великий проєкт «Діалогу дії», який нову фазу зараз демонструє дуже ефективно, і він пов'язаний з творчістю хорватського дослідника, практика на ім'я Горан Божичевич. Ми знаємо, що вже перекладена українською з хорватської його книга про розбудову діалогу, і ця книга є частиною важливого проєкту. Чи ви могли б сказати на початку трошки про автора і про його книгу? Так, хотілося б розпочати з того, що автор Горан Божичевич, оскільки в нас різноманіття горенів в Україні. Ми з ним мали щастя познайомитись трохи раніше, кілька років, і хотіли якраз запросити як тренера попрацювати з нами в проєкті «Діалог у дії». От, оскільки балканський досвід, в принципі, є одним з найближчих до досвіду українського конфлікту, і в нього за плечима 25 років практики роботи з діалогом, з конфліктом, з примиренням сторін, тому його досвід є дуже цінним. І він став, власне, тренером на школі діалогу, яка тільки що закінчилась від проєкту «Діалогу дії 2.0». Так. Тобто 21-26 січня ми тільки приїхали звідти, з-під Києва, коли ми зібрали активістів різних громад, і Горан був одним з тренерів. Скажіть, будь ласка, насправді його книга «Розбудову діалогу», я помітив, що в передмові він наголошує на тому, що в суспільстві, яке пережило конфлікт і продовжує в той чи інший спосіб шукати нову мозаїку, нову форму спілкування в суспільстві після певного травматичного досвіду. Звичайно, в Україні це стосується і сьогодні, і Донбасу, і буде стосуватись взаємин Криму і материкової України. Отже, цей досвід в перспективі для нас є дуже важливим. І автор багато років працює і як практик, і як дослідник. І в передмові він наголошує на тому, що не існує загальної теорії, але існує низка практик. От в чому, на вашу думку, книга Горана Божичевича і його підхід є конструктивним для нашого досвіду, для України? Перш за все, чому ми обирали його книгу «Розбудова діалогу» для перекладу? Тому що це книга практики. Тобто, на відміну від теоретичних книг про розбудову діалогу примирення, про те, як це може відбуватись, Горан бере до уваги і практичні приклади. Він бере дійсні проекти, які реалізовувались протягом 20 років після війни на Балканах. Тобто, це і документування військових злочинів, і відновлення справедливості, це і судові рішення, це робота з тим, коли люди повертались на місця, звідки вони переїжджали через війну, це робота з втратами, з травмою, з болем, з усім абсолютно. Дуже різноманітна. Тобто це те, що Україна уже частково переживає, і частина того, що на неї ще чекає, коли конфлікт буде завершено. Тому передусім це практична її складова. Ну, от мене вразило, що під час діалогу з Донбасу, з Старобільська і Веселого був отець Володимир Маглена, і він сказав, що у нього відчуття, що те, що Горан Божичевич розповідає, це наше майбутнє. Тобто це ситуація після війни, коли люди розуміють, що робити в перші півроку, три роки, і ми до цього повернемось. Тобто яким є розуміння процесу залагодження і, власне, лікування тих чи інших ран і травм. А як ви познайомились з автором? Як розвивається з ним спілкування? А перед тим, як трошки розкажу про знайомство, мені здається дуже важливо зупинитись на тому, що балканський досвід може відрізнятися від українського. Конфлікти є різними за суттю. Якщо Балкани почали таку миробудівничу розбудову миру після війни, Україна, по суті, займається миробудуванням, миротворчістю під час війни, тому що конфлікт не завершений. Так що це така специфіка, яку варто враховувати. Власне, познайомились ми з Гораном в Україні, проте, насправді, заочно познайомились раніше, в 2015 році, коли мені пощастило потрапити в обмінну поїздку до Боснії і Герцеговини, в Академію миру. І виявилося, що Академія миру діє по всім Балканам, і Горан – близький друг і частина команди Академії. І там, власне, перший раз почула
про трансформаційний підхід в конфлікті, тобто про що ми говоримо, це трансформація конфлікту. Так. Це не тільки завершення, коли ми можемо сказати, що сторони примирились, а завжди є питання, що далі. Тобто, коли є певне залагодження стосунків або припинення стрілянини, наприклад, завжди є питання, що ж буде далі. З одного боку, його книгу і його діяльність підтримує ООН, і ми знаємо про світову мережу ООН, це одна з найбільших в світі взагалі структур, а з іншого боку, завжди важливим є особистості. Як людина в своєму досвіді, в своєму спілкуванні, у нього, звичайно, є мережа і колег, і друзів, як вона втілює цей досвід. І от в практичному спілкуванні під час цієї школи діалогу, що, на вашу думку, в практиці, в його прикладах, які він наводив, в його трактуванні подій є плідним? Ну, мене особисто вразило, що Горан, коли представляв себе учасником школи, почав із того, що для нього його робота – це не робота в проєктах з примирення або з розбудови миру, це робота з людяністю, з культивуванням людяності, з тим, щоб він сам і ті, з ким вони працюють, могли краще чути, бачити один одного як людей, а не як осіб з певними поглядами політичними, релігійними чи носії якихось позицій. Так, з носіями якихось позицій. Мені з цього приводу запам'яталася вправа, яку він проводив, про відмінність дискусії або дебатів так. І діалогу. Так? Мета тих, хто вступає в дебати, в дискусію – це перемога власної позиції, а ті, хто вступає в діалог, прагнуть порозуміння на людському рівні. А потім мене вразило те, як він делікатно ставиться до тієї, того контексту, в якому він працює. Він і на Балканах працював, я так розумію, поза Балканами багато працював. Так. І одразу попереджав, що він ні в якому разі не хоче сказати, що ось у нас є балканський досвід, ви маєте його тут. Модель, якимось чином, так, це є моделлю для України, у вас буде так само. Він завжди казав учасникам, що ви краще розумієте ситуацію, що моя мета не прийти вас чомусь навчити, а допомогти разом увійти у цю сферу примирення, діалогу, побачити, як ви можете зробити краще те, що ви і так вже робите. При тому, що він наголошував, він не казав, що він не вперше в Україні, вже вшосте працює в Україні. І при цьому його скромність щодо країни, де він як тренер виступає, вражається. Але це не лише країни стосується, це стосується взагалі його способу роботи з групою. Угу. Він завжди каже, що не влада, але сила у вас в групі, не в мені. Авторитет. Як авторитеті. Так, вона виникає у стосунках між вами і мною. І після всіх вправ він дякував учасникам за те, чого сам він навчився під час роботи. Це дуже щиро було. От саме такий підхід якоїсь дуже щирої поваги до кожного учасника, до його досвіду і щирого власного прагнення до власного навчання від кожної людини в цьому, він допомагав нашим учасникам розкриватися, краще розуміти, про що це. От робота з примирення. Взагалі я, хоча вже 3 роки в нашому проєкті, напевно, от саме з Гореном найкраще відчула, що це таке, ця робота з примирення, миротворництва, розбудови миру, миробудування через його особистість, через діалог із ним. Так, причому це може стосуватися і конкретних маленьких спільнот, громад, ми до цього повернемось. Але цікаво насправді, що він навіть про себе
так критично, дещо іронічно каже, як він змінював стиль. Він каже, що коли він був молодий, більш активний, де в чому може енергійний, це була одна ситуація, а зараз, власне, 20 або більше років досвіду даються в знаки, він більше слухає, він не так, умовно кажучи, без перерви щось пропонує. Власне, діалогічність стала просто його елементом, не тільки про який він розмовляє, а всередині, з якого він пропонує всі подальші вправи. А що, ну ви ж теж тренер, скажіть, будь ласка, от що в стилі Горана Божичевича вам вдається цікавим, оригінальним, вартим уваги? Мені здається, що сам його приклад і його робота над собою, оскільки кожен практик, фасилітатор діалогу, чи там медіатор, чи тренер, має в першу чергу працювати з собою. Тому що вийти і сказати в групі «діалог – це, і будь ласка, практикуйте», це нічого не варте. Тому що якщо ми самі не транслюємо ці цінності, причому найголовніше починається тоді, коли закінчується тренінг. Тому що зараз всі точно бачать, що відбувається, як людина говорить і що робить далі. Тому, власне, це плекання внутрішньої тиші, я би сказала, тому що у наших партнерів є дуже хороша фраза, що у справжнього фасилітатора діалогу має бути тиша в очах. І мені вона дуже подобається. Тому що, коли є внутрішня тиша, тоді можна почути іншого. І заглушити власний голос внутрішній. І тоді дійсно може відбутись діалог, коли я дійсно когось чую, і тоді готові почути і мене. Так, і от саме це відчуття навіть фізично можна було відчувати в присутності Горана. У мене навіть виникла, я йому про це сказав, метафора, що мене вразила, що він як сталкер. Тобто, і він навіть в той самий вечір подивився цей фільм, який він раніше не знав, і не знав польської книги, яка була основою для фільму Тарковського. Чому це вражає? Що це людина просто, ну от зараз виникли такі обставини, він цим займається, ну як буває в житті, а там за 5-10 років міняє на щось інше. Ми бачимо, що це поклик, що ці 20 років його діяльності і подальше, очевидно, це поклик налагоджувати взаємини там, де відбулася фрагментація, конфлікти, якісь дуже серйозні перешкоди для діалогу. В чому цей поклик? Чому це для людини так серйозно і так важливо? Хотілося знову ж таки до його розповіді про себе повернутися. Він сам декілька разів підкреслював, що він взагалі до того, як став цим всім займатися, був противником миротворчості. Йому він вчителем був. Як так. Він казав, навіть ненавидів миротворців. Так, він ненавидів миротворців. Цих пацифістів. Так. І його подруга запросила його подивитися, як це відбувається. Його це так вразило, що він почав активно цим займатися, але виникло цей поклик. Виник з того, що він побачив. Тобто це не було щось, що він там все життя практикував, а що от його вразило. І навернення до цієї діяльності. Так, навернення. І весь час він наголошував на важливості особистих зустрічей і друзів в тому, чим він займається. Пам'ятаю, як одна учасниця нашої школи під час вправи, після вправи спитали його, що він робить зі страхом смерті, що він робив зі страхом смерті, коли була ще більш активна фаза конфлікту, то Хорватія, Сербія, Боснія, ну це навіть наслідки цього жахливі, він проходив крізь війну і крізь її наслідки. І він відповів на це так, що в нього не було навіть часу спочатку і мотиву про це думати, тому що поруч було стільки людей натхненних, що вони тримали його від того, щоб заглиблюватися в якісь темні сторони всього.
Це були б, напевно, перші роки цього покликання, дуже яскраві були. Далі, звичайно, були різні виклики, і він розказував, як важливо дбати про себе, як він теж в якийсь момент зрозумів, як це важливо. Але от в нього було такий досить яскравий початок. А що мене ще вразило, от особистісна компонента теж, яка стосується поклику покликання, він сказав що зараз для нього важливо, що він не практикує якийсь певний метод або набір методів, яким він намагається бути вірним, слідувати, зробити все правильно, і тоді все вийде, наприклад, в діалозі, в примиренні. А раніше це так було, він це робило його, як він каже, лише нервовим, тому що здавалося, що над нами, над ним є якийсь такий абстрактний діалог з принципами, правилами, і ми маємо, щоб чогось досягти, бути вірними цим принципам і правилам. А далі він зрозумів, що ні, є ти і я. Угу. І от що це всередині є мене і тебе промовляє, це і І оце утворює. Серце твоє, з якого ти говориш. Угу. І до цього просто потрібно дійти. Тобто найбільше мене вразило ось його зараз, на тому, не знаю, рівні, чи як я сказати, угу, на якому він є, його неформальність, угу, не намагання от так педантично щось виконувати, а просто дійсно дивитися на реальність, дивитися на людей, на групи. А він працював на хвилиночку з ветеранами війни, хорватами, сербами, боснійцями, які вчинили військові злочини, з радикалами, тобто з людьми, які ми часто не можемо там говорити 5 хвилин, тому що одразу щось зачіпає. А він проводив між ними фасилітації, вони його не лякають, саме тому, що він прагне і дійсно хоче, перш за все, бачити не позицію людини, а що за нею стоїть, чому ти так вважаєш, от де є той корінь, який, або не корінь, або твоя стежинка, яка тебе привела думати так, як можна побачити тебе за цим. І це дійсно те, що, як Таня каже, проживається. Так, я би сказала, що продовжуючи тему особистої роботи над собою, так, є прекрасна теж заголовок книги для фасилітаторів діалогу про те, коли от складно, або, наприклад, що робити, якщо щось відгукується в мені, так, коли є представники різних сторін, або, наприклад, сама людина була залучена до конфлікту, тому що, безперечно, певний досвід попередній впливає на вибіри поклику і вибір особистий в сфері діалогу. І це як сидіти в вогні. І треба зрозуміти, що може дозволити сидіти в вогні і цю пожежу затушити для того, щоб потім сторони могли один одного почути. І це дуже важкий баланс, підтримка. Дійсно побачити людину за всіма ролями, нашаруваннями, масками і побачити в собі, що насправді за цим залишається, за судженнями, які виникають, інтерпретаціями, оцінками, тому що в це дуже легко стрибнути. І зберегти цей баланс, коли я можу почути одного і іншого, і подивитись новими очима, щоб в мені не говорило і не кричало з попереднього досвіду. Дуже важливо це. І ми знаємо, що перша частина книги Горана Божичевича з'явиться на сайті «Дух і літера». Вона буде в відкритому доступі, люди зможуть познайомитись з тим, про що ви зараз кажете. І цікавою є структура її. Тобто там при всій оригінальності його йдеться про величезне розмаїття досвіду. Певна мозаїка конкретних проєктів, які цей виклик війни на Балканах той чи інший спосіб відповідали, давали цьому раду. Ви могли б пояснити трошки композицію і форму цієї книги? Композиція в тому, що спочатку є певні думки автора про те, що взагалі відбувається, що таке розбудова миру або миробудування, і як це виглядає з його точки зору. І дійсно це те, що казала Ліда, що це відхід від проєктів, тому що ми всі звикли в громадській сфері мислити проєктами, угу, тому що є певне завдання, є певні результати, дизайн, ми всі дійшли, календар, молодці, йдемо так далі. Та всі можуть отримати цукерку або медаль. От, і в нього цей вихід є за межі того, що є формальним, в бік інтуїтивного, і його власні якісь рефлексії на тему того, як може будуватись діалог. І далі є дуже, що дуже цінно, мені здається, для наших практиків, є конкретні приклади, є певна схема його аналізу проєктів, ініціатив, волонтерських рухів, які певним чином сприяли миру. Тобто, безперечно, миробудування не закінчується на тому, що просто провести тренінг чи провести діалогову зустріч. Це набагато ширше. Він описує досвіди від того, як просто збирались поети,
і їм пропонували списати не про те, як звинувачувати іншого, а про те, як ми можемо побачити іншого і як ми можемо щось позитивно написати про сусіда. Навіть в цьому була зміна. І до якихось дуже серйозних проєктів, які піднімали архівні документи, військових злочинів, і що, власне, робити з цією темою справедливості, коли справедливості вимагає і та інша сторона, і цим людям потім жити через стінку буквально в сусідніх будинках. Угу. В цьому проєкті активну участь, я знаю, бере Центр Святого Климента і Центр миру. І Інститут миру і порозуміння. Інститут миру і порозуміння. Власне, книгу надрукує видавництво «Духа літера», і в цьому трикутнику задіяні люди з різних регіонів України. Цікавим теж є його діалог з видатним таким дослідником Джон Пол Ледерах. Горан Божичевич, зокрема, в своїй книзі цитує оцю його дуже цікаву схему, календар, як в порозуміння в розділених суспільствах, які воно має фази, періоди. І, звичайно, зараз вже 5 років в Україні триває війна. Ми пам'ятаємо перші 6 місяців після Майдану, так, коли ми збирали там харчування, одяг і так далі. Це була одна ситуація. І Ледерах називає це кризова інтервенція, короткочасні дії. Так? Далі другий період. Як ви пам'ятаєте, це вже період, коли люди думають в термінах 2-5 років. Це, власне, період, який от зараз завершується. Це підготовка і тренінги, планування і так далі. І зараз ми прямуємо до більшого терміна. Як би ви пояснили цей перехід між цими фазами? І чим, власне, є корисна ця схема Ледераха? І чому Божичевич наголошує на тому, що важливо бачити оцю велику зміну, яка торкається не тільки 5 років, 10, а навіть 20, і, власне, перспектива генерації? Перспектива кількох поколінь, бо навіть як останній раз Горан казав, що сам Джон Пол Ледерах виправив себе в кінці і сказав, що навіть не одне покоління, починаючи від дідусів до їхніх онуків. Тобто це мінімум 3 покоління зараз. Власне, в чому специфіка схеми? В тому, що ці фази входять в одна одну. І, власне, можна сказати, якщо український конфлікт досі триває, кризова інтервенція насправді не закінчилась, тому що гуманітарна допомога так само потрібна, тому що є люди, які у кризі, в яких немає води і їжі, в яких немає світла і тепла. Тобто специфіка, гібридність конфлікту полягає в тому, що ці всі фази перемішались. Проте важливо їх розрізняти, тобто відповідати на дійсні потреби. Угу. Якщо ми говоримо про те, що допомогти водою і їжею, це стає зрозумілим, і навіть тренінги, в принципі, як підготовка теж, то от побудова спільного бачення майбутнього, яка зачіпає питання того, хто я є, що означає бути українцем, і як бути з тим, що є різні українці з різною перспективою, з різною ідентичністю, яким буде Україна після Майдану, там, хто був на Майдані, хто не був на Майдані. Це різні всі суміші, які є в головах людей, в душах людей, вони всі залишаються. І якраз ми переходимо в ту фазу миробудування, коли вже, в принципі, щось є, певний ґрунт для того, щоб діяти далі, є, і він засіяний. Проте зараз ця потреба спільного бачення, що далі, як нам жити разом, вона є, проте як це робити, це вже інше питання. І тут найважливіше те, з чого виходить і Горан, і Джон Пол Ледерах, з того, що це має відбуватися у співпраці. Проте для співпраці ми маємо розуміти, що важливо кожному з нас, і як це спільно важливо, цю нашу потребу ми можемо спільно реалізувати. Проте далеко не завжди ми готові, в принципі, розказати про це іншій людині, навіть яка живе поруч з нами. Ще два моменти, якщо можна додати. Будь ласка. На одній з справ, які були на школі діалогу, Горин задав питання, чим відрізняється гуманітарна допомога від миробудування чи миротворчості як такої, так? І його відповідь була така, що гуманітарна допомога працює з наслідками війни, а миротворчість – це те, що працює з причинами конфлікту. І тут немає, мовно кажучи, кінця цьому, тому що миротворчість – це не лише для того, щоб теж так припинити те, що є, а як зробити так, щоб було інакше, щоб був мир. Це загалом, щоб це… цю схему розуміти, то це все про роботу не лише з
тим, що відбулося, а й з тим, з запобіганням дуже багатьох речей, які можна інакше робити, якщо їх... Так, ну і навіть в українському контексті це навіть не йдеться про розмови представників різних сторін конфлікту, тому що ми всі знаємо про мінські домовленості і їхню результативність або безрезультатність, а йдеться навіть про те, як говорити сусідам в одній громаді, тому що навіть на цьому рівні діалог не завжди є присутнім. І так само, якщо ми не готові навіть думати іноді про іншу сторону, не йдеться про те, що ветерани можуть зібратися, як це було на Балканах. Важливо розуміти, як ми можемо взагалі спілкуватися один з одним, навіть в межах одного колективу. Ну, дуже цікавий бік цього проєкту «Діалогу у дії», власне, що ми бачимо на обрії цю війну між Україною і Росією, це очевидно, але є теж питання, як всередини українського суспільства можуть порозуміти з одного боку цілком світські громадські діячі НГО в маленьких містах, з іншого боку можуть бути священники, до речі, різних юрисдикцій православних церков, греко-католиків, у вас були мусульмани, протестанти. З єврейськими спільнотами ви працюєте. Отже, оця велика мозаїка України, як вона може поглибити діалог і як, власне, це може допомагати спілкуванню між те, про що він казав, важкий діалог між елітами, народом і всередині тими, хто може забезпечити певний ліфт спілкування між тим, що на горі, і тим, що, умовно кажучи, утворює основу піраміди. Власне, це велике завдання, і в цьому проєкт «Діалогу дії» є дуже корисним і важливим. Якщо, хочу одразу додати. Додайте наостанок, будь ласка, ваші останні думки. Перехід від культури, якщо так це наразі коротко окреслити, перехід від культури конкуренції до культури співпраці і діалогу в суспільстві. Це стосується і ліфтів, і горизонтального спілкування. Для того, щоб якраз працювати з миром і між країнами, і в своїй громаді, потрібно змінювати перспективу. Ну так, ми чуємо, що навіть дехто каже, що на відміну від бізнес-компаній, церкви не мають конкурувати між собою. Це йдеться про співпрацю. Ну, ви зовсім ідеаліст. Питання в тому, якщо дивитися з реалістичної точки зору, тобто наскільки люди готові копати. Тобто, якщо ми говоримо про діалог, то діалог має відбуватися на певному глибшому рівні, ніж на тому, що я хочу цього, і щось ми будемо з цим робити і вести переговори. І компромісу досягнемо. Так, компроміс теж не є задоволенням обох сторін. Питання в тому, як ми йдемо глибше, і чи готові ми поділитися тим, що нам насправді важливо, що стоїть за нашими позиціями. І в даному випадку потрібна безпека і довіра один до одного. І те, що ми намагаємось зробити і в громадах, і на рівні роботи в школі, якраз намацати цю довіру і безпеку, аби ми могли спільно думати, що ми можемо зробити, тому що ми працюємо від запитів самих громад. І мені здається, дуже важливим є рисою нашої другої школи і продовженням проєкту, що цього разу до нас активно подавались органи місцевого самоврядування, так, що говорить про те, що вони готові, не всі, звичайно, і в них з'являється запит на те, щоб дійсно спілкуватись. І не тільки вже громада викликає владу на діалог, а сама влада готова йти до громади. Ну, я сподіваюся, наша з вами розмова на телебаченні теж допоможе громадам і владам розуміти краще сенс того, що відбувається. І, відповідно, книги Горана Божичевича і Ледараха теж будуть допомагати поглибити і зрозуміти, що, звичайно, існує поверхове розуміння, про що діалог, але є також розуміння, що взагалі суспільство існує, тому що діалог є можливим, привабливим і гарним. Дякую за діалог. Дякую.